Звертаюсь до парламенту, щоб на наступному пленарному тижні невідкладно прийняти закон України про національну поліцію. Окремо необхідно прийняти нове законодавство адміністративне для того, щоб його спростити і щоб це законодавство захищало як поліцейського, так і громадянина країни. Це зараз є ключова реформа правоохоронної системи країни. Нова, якісна, європейська, українська поліція з молодими людьми, які заробляють достойну заробітну платню, це до 10 тисяч гривень заробітна платня для українського поліцейського, мають відповідний соціальний пакет, мають знання, мають повагу до громадянина і до держави, і переконаний, що вони отримують взаємну повагу від суспільства.